Що таке бренд? Якщо ви запитаєте це в Гугла, найпершим рядком буде стаття від онлайн-школи Squad, в якій товстими літерами виділено найважливіше. Бренд – це не про гарний фірмовий стиль, а про глибину сенсів. Ми звикли, що ці сенси відшукують приватні компанії, щоб доносити до споживача цінності та філософію продукту. Або ті, хто створив особистий бренд, щоб доносити цінності розкішного відпочинку в готельному номері біля моря. Мало хто сприймає слово «бренд» в контексті репутації цілої держави. Але історичні обставини вкотре нагадують нам про важливість занурення у пошуки власних сенсів. Ви дивитесь другу серію проєкту «3 в одному» від Squad, і в ній ми розповімо про виклики нового часу, у протистоянні з якими креативники об'єднують свої сили з державою. Кожна країна має свій набір особливостей і рис, що відрізняє її від інших. Поговоримо більш конкретно. Наприклад, Німеччина от у вас з чим асоціюється? Пунктуальність, да, така увага до деталей. Франція – круасани, Ейфелева вежа, Зідан. Або США – Статуя Свободи. І, звісно, велика американська мрія. Ірландія. Країна практично всю свою історію змагається за свою незалежність, але вона створює атрибути певні свої. Свято Святого Патріка, зелений колір, клєвір. Кожна окрема країна – це бренд. Є країни з потужними брендами, є країни, в яких попереду велика робота. Немає бренду, немає емпатії, немає value, те, що називають, да? для визначення популярності національних брендів навіть існує свій рейтинг – Nation Brands Index, започаткований у 2005 році Саймоном Анхольтом, незалежним політичним радником з питань побудови іміджу держави, її репутації та національної ідентичності. Серед цього рейтингу є країна, яка посіла 42-ге місце у 2019 році, 43-є у 2020 і 48-ме у 2021. До війни в Україні не те, щоб якийсь там сформований бренд був, а якісь, скоріше, асоціації. Кличко, Шевченко, Майдан. Нестабільність, бідність, корупція, революція, Чорнобиль. Вбивають журналістів. Це десь біля Москви. Дешеві смачні продукти Янукович. і красиві жінки. Все. Це все зливається в єдиний такий інформаційний бабл, хмара тегів. Більшість того, що чули, це не те, що ми комунікували. Якщо ти не робиш централізовано і цілеспрямовано якусь комунікацію в світ щодо себе, то це вільне місце в головах людей, воно чимось займається обов'язково. Навіть в найкрутіших странах є проблеми, але з іншого боку має демонструватися і гарні сторони. 30 років ми цього не робили нормально, але час від часу прострілювало, щось геніальне. Ініціаторами створення бренду України стали англійці. Революції, трешаки, олігархи. Але після 2014 року Україна почала змінюватися. Тут найцікавіший час для інвестицій, для можливостей, для відкриття, для співпраці. І саме звідти взялася назва Ukraine Now. І потім англійська команда каже, ми ж не будемо все життя робити за Україну комунікації. Треба передавати цю відповідальність українцям. Хлопці, українська агенція, будь ласка, зробіть таку велику презентацію. А ми запросимо туди представників всіх міністерств. І це була насправді найнеприємніша презентація, мабуть, за останні 15 років, яка в мене сталася. Ми разом з англійцями, англійською мовою презентували це співробітникам міністерств. Декілька з них одразу вибіжали з піною у рта і сказали, що це за херня взагалі? Хто це взагалі придумав? Хто ви такі? Навіщо це все треба? Це все лабуда? Да ви таку фігню робите, бо вам все одно на Україну. Тобто от такий рівень там був комунікації. Англічані в шокі, бо вони ніколи не кажуть фідбек в такій формі, тобто навіть якщо не подобається. В якийсь момент там консультант цього прем'єр-міністра вибіжав і каже, ви знаєте, що ми маємо створити? Ми маємо створити символ. Який символ України? Символ України – це жовто-блакитне серце. Бо ми любимо світ і відкриті всьому світу.
ти розумієш, що людина, яка відповідає за комунікацію і стратегію України в світі, жодним чином не розуміє, що таке комунікація. Ми були настільки розчаровані, що сказали, що ми зробили цю стратегію комунікаційну, зробили назву, але ми не готові далі йти в створенні бренду. Потім ми розмовляли з Пашею, що вони погодилися зробити візуальний символ цьому бренду. Прошу, Павло, перший раз з трибуни. Так, перший раз. Добрий день. Може, пару слів про банду? Хороша агенція, я вважаю. Так, це була фактично перша офіційна брендингова кампанія України назовні, світу, про бренд України. Це Україна. І це її покоління свободи. Покоління красивих, сміливих, відважних. Покоління бунтарних і нелегковажних. Покоління, що бачить красу в усьому. На стіні, в перехожих чи в метро по дорозі додому. Воно знає смак перемог. І він незабутній. Це Україна сьогодні. Молода і красива. Територія свободи і місце сили. Вона вирує, спішить і міняється щохвилини. Вона відкриває серце і дає унікальну нагоду. Вже сьогодні, вже зараз відчути нестримний вітер свободи. Взагалі є дивним те, що у нас 27 років нашої незалежності, у нас не було бренду України. Взагалі не було. Дійсно, проблематика недостатньої розвиненості українського бренду, вона була. Є таке поняття в маркетингу, називається share of voice. Чим більше в тебе хор, тим більше тебе чують. Якщо ти хочеш стати номером 1 чи номером 2, то ти маєш витрачати стільки ж грошей, як номер 1, номер 2, на цей хор, на цей оркестр. Перша Українська Республіка постала в 917-920 роки, але у нас мова і усвідомлення себе як окремої спільноти виникло раніше, ніж держави. Тому з одного боку нам, як державі, 100 років, а з іншого боку, як спільноті, яка мандрує, відкриває саму себе, нам 1000 років. От тут в Києві 1000 років тусує група людей. Імперія Орда впала, королівство розвалилось, Орда розсипалась, одне феодальне, друге. Австрійської імперії нема, Російської імперії нема, Третього рейху нема, Радянського Союзу нічого нема. Все зникло. Ми все одно залишалися. Росія готує масштабну військову операцію в Україні. Про це заявляє українська розвідка. Наступ ймовірний вже із початку наступного року, заявив керівник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. Атака, яку готує Москва, буде набагато масштабнішою, ніж навіть у 2014-му. Очевидно, ми всі розуміли, що це можливо, але я до останнього не вірив, що вони наважаться. У нас ця думка пролазить, а ми її просто відсікаємо, не хочемо неї і цю думку думати. Я була дуже відірвана і не сприймала взагалі це як можливу реальність. Ніхто не передбачав. Підготовки ніякої такої не було. У нас не було плану, що робити. Можливо, хтось був такий розумний і геніальний, і там передбачав це. У мене друг, він в Азові, і він висилав попередження, будь готовий забрати дітей і відвести їх в безпеку. Ми вирішили ввечері, що ми маємо поїхати. Це було 23-го. Я як зараз пам'ятаю, презентація Київського планетарію. І мені треба на ній бути, тому давай поїдемо в понеділок. Це просто якась діч. І читаю Твіттер, і Байден каже: We have reason to believe the Russian forces are planning to and intend to attack Ukraine in the coming week, the coming days. We believe that they will target Ukraine's capital, Kyiv. І я такий... Почув машину, яка просто їхала і сигналила. Просто вона їхала, як будили, людей будили чи що. Лунали вже вибухи, чутно було, і авіація була над небом. Без паніки. Ми сильні, ми готові до всього, ми всіх переможемо, бо ми – це Україна. Я накрилась ковдрою,
І подумала, зараз я засну і цього не буде. Це просто сон. Кордон з Молдовою. За 3 хвилини якось попрощалися і все. Я залишився без сім'ї, з якою все життя був разом. Я усвідомив, що я можу їх ніколи не побачити, не зрозуміла, що далі. Мені подзвонила мама і сказала, що Сашко пішов в військкомат. Гордість і біль. Майже все життя зі мною жила кішка, і вона старенька вже була, їй було на той момент 18 років. В неї серцевий напад стався. І була дуже неспокійна ніч, ми провели її майже всю в паркінгу. От бляха. Порожній Київ, стоять їжаки протитанкові. І для мене от прям вже тут можуть їхати там танки. Не треба применшувати потужний ресурс, надпотужний ресурс. Ми можемо сміятися там про Другу армію світу, але це факт. Нація вирішила боротися. Это наша посадка, пидорасы, блядь! Люди зупиняють танки руками. Люди роблять вдома коктейлі Молотова. Кидай, кидай, кидай! Під вибухами і пострілами рятують тварин домашніх, не бояться цього робити. І це був сюрприз для багатьох, що можна, в принципі, спробувати навіть боротися з такою силою. He met the Ukrainian people. Виявилось, що Україна не тільки є, але балет, танки і ядерну зброю може спустити в унітаз. В незрозумілій ситуації, коли все ніби рушиться, то найперша відповідь, що робити далі, робити те, що вмієш. Я з дитиною маленькою зібрала раму і почала працювати в ті години, коли вона спить. Такий вектор, що я буду працювати от настільки багато, наскільки я можу. Допомагати тим, хто підтримує Україну в захисті. Ми відразу зібрали креативну індустрію, почали вриватися в інформаційний простір з власними продуктами і власною комунікацією. Мене подадували в купу чатиків з міністерств, де я бачив, що є і інші засновники агенцій, кидаються там якісь задачі. За хвилину було одразу 1000 якихось там повідомлень. Треба було лише робити креатив, але дуже швидко, дуже там постійно, тому що дуже швидко змінювалися обставини. Якийсь час не існувало, мені здається, агентств. Існувала, в принципі, українська креативна індустрія, яка разом щось намагається зробити. Очі були страшенно червоні, зір падає, здається, а всі починають і фігачить. Як завод видавали креативні снаряди. Бабах, бах, бабах, бах. Я якось навіть зробив скріншот свого робочого стола, тому що там не було, знаєте, коли там файли так наслоюються, і там не було жодного місця, де було б видно робочий стіл. Купа якихось банерів, листівок, якихось постів, і тому, божечки, воно просто неслось. Матраси, тут лежать якісь бабусі, якихось наших співробітників, тут якісь папуги, а тут лежать на цих же матрасах люди з ноутбуками і монтують відео. На початок повномасштабного вторгнення Україна мала одну з найзастаріліших систем повітряної тривоги у світі. Вона була створена 50 років тому, не мала потрібного охоплення в селищах, була неефективна для людей з вадами слуху та під час відключення електроенергії. Але з 95% покриттям інтернету рішення може лежати в кишені кожного.
У перші дні повномасштабного вторгнення 20 програмістів об'єдналися над ідеєю створення мобільного застосунка, яким насправді ніколи нікому не подобалося б користуватися. Нам вдалося за 5 днів зробити нове ефективне рішення, яке буде доступне всім, у кого є смартфон. Компанія Ajax має круту експертизу в миттєвих сповіщеннях про небезпеки. Компанія ST Falcon вже багато років займалася IT-волонтерством. І Мінцифра дуже активно включилася. І от нам вдалося цією дружною командою створити систему оповіщення, якою вона має бути в 21 столітті. Сьогодні пересічний українець отримує сповіщення у свій смартфон швидше, ніж він його почує на вулиці. На 45% зменшується кількість постраждалих від вчасного інформування про тривогу. Наші дані застосунки, вони публічно відкриті. Наприклад, вони використовуються для активації сирен у школах або там навіть на приватних підприємствах, які забирають ці дані. Або ж вони використовуються для автоматичного відкривання бомбосховищ. Загалом цей мобільний застосунок привернув до себе увагу дуже великої кількості аудиторії західних медіа. За цей час ми отримали вже понад 100 мільйонів контактів у світових ЗМІ. Attention, the air alert is over. May the force be with you. З усією країною до роботи долучилися великі приватні компанії. Пліч-опліч з креативними агенціями вони почали створювати соціально важливі проєкти. Всі наші плани були зруйновані, і ми просто стопнулися, певний час не працювали. Вирішили подати приклад всім. Прийшли до Енгрі, зробили з ними маніфест з віршами Грінченка «До праці». Праця – єдине знедоля нас вирує. Нумо до праці, брати. Годі лякатись, за діло святеє. Сміло ми будемо йти. Хоч у недолі і на щастя звікуєм, долю онукам дамо. Ми на роботу на світ народились. Ми для борні живемо. Будуй, ми поруч. Імпульс стався. Рівно через тиждень після того багато інших девелоперів вийшли з комунікацією, що ми також працюємо. Так, зараз не час для реклами. Але якщо ви бачите цю рекламу, це означає, що Приват працює. А це означає, що ви можете зняти готівку в банкоматі. В кредит теж. І однією тривогою менше. Той самий Приват, той самий Комфі. Одразу ми включилися в якісь проекти, які можуть якимось чомусь допомогти. З війною я зрозумів, мій дім не стеля і стіни. З війною я зрозумів, мій дім – це Україна. Око. Я думаю, що ви бачили ці кампанії, і око за око, і зуб за зуб. Обов'язково настане момент, коли, щоб побачитись, зв'язок буде не потрібен. А поки ми робимо все, аби він був. Трошки більше 10 кілометрів до лінії фронту. У нас було світло, до нас приїжджала нова пошта. А що менеджерам нової пошти не страшно? Та там кожен другий день прилітає, зносить будинок, а нова пошта працює. Ми влюбимось в 23-му році пророці. Сини, напевно, у шоці, і доці, напевно, у шоці, що ми зустрілись у 23-му році. Кого не спитаєш, всі в шоці, що ми зустрілись у 23-му році пророці. Це теж про бренд. Це про нас, про нашу незламність. Мам, привет. Мам, это я. Я сейчас часто вспоминаю детство. Дуже важливо цей цінний сенс, правду, важливий сенс донести туди, донесши куди ти отримаєш перемогу. Ваня, ты меня не слышишь. Что мне теперь делать?
Було відчуття, що росіяни не розуміють, що тут відбувається. В перші дні дійсно багато креативу створювалось для того, щоб привернути увагу росіян і білорусів, для того, щоб вони виходили на вулиці, там на всі ці антивоєнні мітинги і намагалися якось всередині своєї країни якось цю ситуацію змінити. Робили банерку, робили сайти про те, що типу виходь, бла-бла-бла. Був окремий відділ, який робив дуже всраті, дуже дикі речі, які були спрямовані на те, щоб росіяни не вступали до лав армії своєї. Розказували, що тут відбувається, що з ними відбудеться. Ты воюешь за чужую правду, за чужие звезды, ордена. Мама, мы еще можем быть вместе. Мам, забери меня домой. Вони вторглися, вони там були вбиті в Україні. Ми захищаємося і скажіть всім, що не потрібно цього робити. Люди вкладали власні кошти, щоб таргетувати ці меседжі на Росію. Але воно не спрацювало, звичайно, це. Потім ми вже зрозуміли, що це все не має сенсу. А ти бачив якусь реакцію від російських рекламників? Чи був якийсь фідбек? 0. Розчарування. 0,0 я побачив. На жаль. Мені багато писали з BBDO Лондон, BBDO Варшава, BBDO Нью-Йорк, BBDO Москва, нічого. Просто ніби ніколи нічого не було. Я не був готовий до того, що 150 мільйонів людей можуть раптом втратити людські якості. Більшість нам відповідала, що ми також прийдемо в Україну і вас вб'ємо. В квітні, мені здається, вже зовсім всі перестали робити будь-які кампанії на Росію. І почалися креативи, які були націлені на збір коштів, необхідних для закупівлі того чи іншого там обладнання для ЗСУ. І безліч цих креативів давали важливі результати. Одним з найпомітніших став проєкт з незвичною назвою 5 грамів незламності. Саме так назвали браслет, який виготовили з металу заводу «Азовсталь». Азовсталь. Наша душа – сталь. Маріуполь, Харків, Херсон і Київ – сталь. Вся Україна – сталь. Кожний солдат – сталь. Кожна мама – сталь. Кожний мамин малюк – сталь. Кожний врятований друг – сталь. Це була остання довоєнна партія цього металу з Азовсталі. Символ незламності, здається, всього 5 грамів металу, а стали легендою. Від Джастіна Трюдо до Тімоті Снайдера я щодня на комусь бачу Азовсталь, і я кожного разу радію. Ми планували зібрати 50 мільйонів гривень, а зібрали 300 мільйонів. Та результати не всіх кампаній можна виміряти точною сумою. Але їхній успіх в іншому – у створенні суспільного резонансу. Німеччина найповільніша в підтримці України, в підтримці військовою технікою. І ми анексували, насправді, частину території Берліну навпроти російського посольства, огородили його такою газовою трубою, завезли туди землю з деокупованих територій і написали там правила руського міру. Звісно, там була преса, звісно, були дискути. Депутати Бундестагу зустрічалися з нами, дізнавалися, що їм треба комунікувати, як вони можуть нам допомогти. Відповідь на це питання була очевидною. І запит військових миттєво підхопило суспільство. Менше навіть ніж за сутки зробили відео, котре закликало долучитись до цього флешмобу. Коротше, коли леопарди нам треба були, всі переодягалися в леопардове щось. Флешмоб став національним феноменом, заповнивши соцмережі леопардовим принтом. І воно почало просто якось дико нестись, бо там більше 111 мільйонів згадувань було досягнено за буквально кілька днів по всьому світу. І нам хочеться вірити, що це трошки все ж таки, але повпливало, бо не побачити в ленті леопард було просто неможливо. І що найважливіше, за 3 дні після запуску флешмобу ми отримали леопарди від Німеччини. Але є теми, для яких неможливо і створити сповнений завзяття флешмоб. Про них необхідно говорити, але важко промовляти вголос. Саме тому пошук форми для такої комунікації – це виклик для креативника.
Ми завжди працювали з соціальними темами, а зараз у нас з'явилася історія, що в нас є ще сексуальне насильство, скоєне під час війни. І це ті історії просто, коли які здаються, типу, якщо про них не знати, які лучше інші, вони здаються невидимі. Але це ж не значить, що їх нема. Ми працювали з офісом віце-прем'єрки з UNFPA, з першої леді, коли нам треба було послам і міжнародній спільноті показати, що ці історії існують, і їх ми не можемо замалчувати. Кожному на стілець поклали такий конверт, там писали конфіденційно, і потім вони їх відкривали, і там було нічого. Там були просто білі листки. В один момент виключало світло і заливало кімнату ультрафіолетом, і тоді на листках проявлялися ці всі історії, і вони могли прочитати ці всі історії. Говорили про те, що якщо ви їх не бачите, не значить, що їх нема. Україна – це країна, в якій, аби зробити добру справу, потрібно ще витримати конкуренцію. Більшість з нас долучились до цих справ, інші продовжують долучатись. З'явилася якась окрема культура рекламних кампаній для донатів. Зібрати 50 тисяч гривень на армію може кожен. Так вирішили двоє дівчат із Києва – Дар'я Червона та Аліса Меженська. Імпульсом відкривати новий збір було повернення Редіса і запит від бригади на велику кількість дронів. Під час сесії з друзями я запитувала, що їм заважає відкривати збори. Там, наприклад, подруга там має 20 тисяч підписників. Я кажу, чому ні? Вона каже, я не вмію писати тексти і не вмію робити картинки під збори. І я тоді зрозуміла, що я хочу вирішити цю проблему для них і дати можливість людям ось дати все просто для того, щоб вони відкрили цей збір. Зайшла тоді в режим створення сторіс. І прямо там заверстала цей паспорт, як він виглядатиме. Потім відправила це подрузі дитинства Алісі, яка дизайнерка цього проєкту. Вона все це красиво оформила. І разом зі мною наштормили цю назву «Тиловики». І оголосили збір під назвою «Тиловики Азову». Збір вибухає в соцмережах. Сотня небайдужих зголошується збирати гроші на Азов вже у перші години. Цілу ніч Дар'я відповідає на повідомлення. Сума зростає в геометричній прогресії. Більшість учасників ініціативи «Тиловики Азову» стають волонтерами вперше. Вони просять друзів, а ті своїх друзів донатити. Ми планували зібрати 5 мільйонів і нам вдалося зібрати 33 мільйони. І от мені здається, що це якась кампанія, теж феномен в тому сенсі, що показала силу такого мікро-інфлюєнсерства. Я відчула силу. Почуття провини, яке мене рухало на початку, воно трансформувалось в дію. І це дуже важливі речі, котрі допомагають втримувати загалом і підтримувати найважливіший і єдиний фронт ЗСУ, котрий існує. Той факт, що ми працюємо, що ми розвиваємося, що ми не стоїмо на місці, просто виносить людям мозок. Це було незрозуміло навіть, як можна мати таку силу, таку якусь незламність. У сміливості немає кольору. У неї цілих 2 кольори. Оцей час ми пройдемо, він залишиться назавжди в підручниках, в історії, і ми маємо закріпити за собою сміливість. Сміливість не завжди кидається в очі. Іноді вона вже в очах. Банда ініціювала дзвінок, кажуть, у нас є класна ідея, потрібна твоя увага і час, якщо ти повіриш в це, давай там робити цей проєкт. Я пам'ятаю, як я показав вже сайт, перші ролики, там відео, ці, які були зроблені президенту. Просто ноутбук відкрив, кажу, дивіться, що є така ідея. Сміливість має нелюдську силу і людське серце. І він каже, мені дуже подобається. Він звернувся до українців і сказав, що ви найбільш смілива нація в світі. Хто ще мав стільки сміливості постійно боротись проти будь-яких проявів тиранії, захищати саме свободу. Ось це наш бренд. Ось це бути нами. Бути українцями. Бути сміливими. Створити ідею – це найголовніше, але ж розповсюдження – це величезна частина реалізації цього проєкту. Якщо б цей меседж ніде не з'явився, це був би просто красивий меседж, просто красиві слайди в презентації. Денсу – це одна із найбільших комунікаційних груп в світі.
Ми представництво денсу в Україні. І, звичайно, ми спілкуємося зі всіма денсу. Банда на замовлення Мінцифри зробила цей креатив, а ми допомогли банді і Мінцифри розповсюдити цю рекламу по всьому світу. Мій особистий внесок в цей проєкт – це тільки те, що я сказав, що це волонтерство в США чи в Австралії. Вони могли сказати «до побачення, розбирайтесь самі». Це дуже важкий труд. У них була своя робота комерційна, але вони знайшли час, щоб допомогти нам домовитися з цими підрядниками. Підрядники видали цю рекламу безкоштовно. Якщо платити за цю медійку, це просто були б якісь шалені гроші. Країна не заплатила за це жодної копійки. – 200 міст, 10 тисяч екранів. І це спрацювало. 10 тисяч рекламних бордів в 200 містах по всьому світу зробили найбільшу рекламну кампанію для України. Більше 2 мільярдів охоплення по всьому світу. Таймс-сквер. Тобто це бачили у світі і дуже так немало разів бачили. Ця креативна ідея «Be brave like Ukraine», вона ніби змушує всі країни не допомагати нам, а рівнятися на нас. Друзі з банди попали прямо в саме серце. Але наш найбільший скарб – це Brave people of Ukraine. Мені здається, що ми сміливі та волелюбні не тільки в контексті ось зараз бойових дій, а взагалі навіть до цього ми були такими. Просто зараз побачили це яскравіше. У сміливості немає меж. Але є кордони. Брейвері – це було круто. Це період, який навчив всіх один до одного ставитися трошки більшим розумінням. Через всю зиму відчуття такого загального холоду. Не тільки фізичного, а такого, в цілому енергетичного такого холоду. В офісі холодно, вдома холодно, в телеграмі холодно. І от ми говоримо зі Скоттом Келлі, і він нам повідомляє, що він прийняв рішення приїхати в Україну. В цей момент у нас повний блекаут. І ми йому кажемо: дорогий Скотт, ми дуже цінуємо ваше рішення і вашу підтримку в такий момент. Ми дуже зворушені, але є одне але. У нас немає світла і з дуже високою вирогідністю не буде води. І ми не хочемо, щоб ви стикнулись з такими сильними незручностями, тому, можливо, вам краще перенести свій приїзд. І він розсміявся і каже: ви дійсно хочете налякати відсутністю води людину, яка рік обтиралась в космосі вологими серветками? І він приїхав. I've had the privilege of flying in space 4 times on a rocket. Right here, brave Ukrainian doctors save people's lives by flashlight. I used to think that the most beautiful light came from the stars. Now I know that it comes from human hearts. З 25-го поверху на 25-й поверх 2 рази на день. Це просто... А потім звикаєш нормально і вже такий, що там, на 25-й поверх. Не було інтернету, виходив під будинок, сідав в машину. Інтернет трошки працює, зарядка є. Автівка в певний час стала таким фактично офісом. Ми мали зібрати кошти на генератори для лікарень. Придумали такий проект, який мав назву Light Up Ukraine. 120 локацій по всьому світу вимкнули свою новорічну ілюмінацію на підтримку України. У ролика було величезне охоплення, там якісь мільйони переглядів тільки в інстаграмі у президента. І дуже теплий і великий відгук аудиторії донорів з усього світу. Бо, здається, це така маленька річ, просто вимкнулась новорічна ялинка, це ж зовсім не блекаут, правда? Але дуже зрозуміла була ця алегорія. І ми зібрали на генератори для лікарень понад $3 мільйони. Під час блекауту ми працювали, мені здається, втричі більше, ніж працювали до цього. Тому що
А що тобі ще робити? Ну, сидіти і працювати. Тому ми сиділи і працювали. Едвік – це найбільше американське видання про рекламу і креатив у США. У нас почалась дружба з людиною, яка дуже супортить Україну. Це був Девід Грейнер, інтернешнл едітор Едвіка. Коли ми написали про те, що українська креативна індустрія дуже дивно трансформувалась, тому що всі все роблять для того, щоб побороти пропаганду російську. Вони прийшли з думкою, давайте ми зробимо Едвік on Ukraine by Ukrainians. Ми готували випуск разом з командою Сквоту. Головною редакторкою стала Ханна Руденко, а до випуску приєднались більше 20 українських креаторів. Тобто це був єдиний випадок в історії Едвіка, коли вони дозволили, що вся редакція була українська. І це був дуже такий класний приклад, коли світ тебе почув і відреагував на це. Для того, щоб якось звертатися до міжнародної спільноти з питання і з проблеми деблокади українського експорту зерна, потрібна була якась для цього всього упаковка. І тоді ми разом з Офісом президента зробили цей проект Grain from Ukraine, з яким потім і президент, і Офіс президента багато доїздили і використовували його для того, щоб доносити якісь меседжі в такій більш емоційній, більш потужній формі. Вулиці Києва були заповнені бетонними блоками, і ось вони стоять на дорозі. Такі вони ще минулого року стояли занедбані. Вони всім нагадували про те, що війна триває. Ковальська запартнерилась з фондом «Діти героїв». Ми збирали так донати на арт-терапію для дітей. Придумали їм очі, придумали їм смішні капелюхи. І кожен з цих героїв пропрацьовував якусь дитячу травму. Представники і дипломати України почали у Твіттері постити наші блоки. Це кампейн, який за рахунок того, що він був дуже влучний, він був дуже контекстуальний і він був дуже людяний, знайшов резонанс і знайшов своє місце в серці кожного. В колаборації з антитілами і також хором «Вірьовки» і дитячим хором записали «Щедрик», наш український «Щедрик», переписали слова таким чином, де пісня якби сама себе просила зашазамити, але коли ти її шазамив, там була інструкція, як задонатити. Пісня потрапила в ротацію 22 радіостанцій 11 країн та була інтегрована в різдвяні фільми у вигляді рекламних банерів. Ця кампанія отримала «Срібного лева» на Каннському кінофестивалі реклами. Постійне перебування України в медіапросторі означало більше уваги, більше допомоги і більше позитивних результатів. Тому весь креатив воєнного часу було спрямовано на донесення світові інформації про трагічні події, які тут відбуваються. Але ворог вкладає гроші не лише у створення ракет, а й у просування власної культури, яка тісно переплетена з пропагандою. Росія завжди хотіла, щоб ми були частиною імперії. Працюють суто по певним технологіям. Пропаганда, захоплення територій, намагання завести своїх людей туди. Лобісти отримують кеш. Політики європейські, американські отримують кеш від росіян. Їхні інформаційні агентства працюють на весь світ. Russia Today віщає. Вони виробляють багато продукту, інвестують мільярди доларів в те, щоб бути помітними, щоб поширювати свої сенси. Кожен день накачують мільйони людей ненавистю до нас. В плані культури те саме. Росіяни дуже швидко в 90-ті зібралися і вкладали мільярди грошей в побудову музеїв про Росію за кордоном. Зокрема, в Берліні музей Другої світової війни називався «Русіше музей». В кожній країні, де я був, є руський культурний центр, русське то, російське то. Ми про українських письменників навіть не знали нічого. Поки ми були зайняті економічними дрязгами, з'ясуваннями стосунків, ми не досліджували ці достатньою мірою самі сенси про самих себе, а практично не інвестували, а це гроші. Російський вплив триває століттями, але з початком повномасштабної війни стало зрозуміло, що питання бренду, популярності країни та обізнаності про тебе у світі – питання не другорядного значення, а виживання. І в цій протидії між правдою та пропагандою з'явився проєкт, який можна назвати найвизначнішим. United24 – офіційна фандрейсингова платформа, яка збирає донати на підтримку України з усього світу.
Юнайтед ініціював створення президент. Він сказав, дивись, зараз там вся увага світу прикута до України, але не зрозуміло, як допомогти в кілька кліків, щоб був єдиний інструмент, який всі розуміли, що це точно там держава і це точно там верифіковані акаунти для отримання допомоги. Звернулися відразу до креативної агенції. І ми виходимо в Zoom, президент знаходиться десь під землею, під Києвом стоять війська, ми не знаємо, що далі. Є Михайло Федоров, є пан президент, є моя дружина, є ще посол України в Сполучених Штатах. У вас є 4 дні. Вам потрібен сайт, на якому люди можуть робити донейшн з усього світу. Вам потрібен бренд і вам потрібен ролик, тому що ми мали вийти в церемонії «Оскар». І ми щось презентуємо, президент посміхається в цей момент. Да? І каже, ну, якщо ви вважаєте, що так треба робити і що це найкраще, робіть, бо ви краще в цьому розбираєтесь. Це найгірше, що він міг сказати, бо я не спав ніч. І я задавав собі питання, чи це те, що ми маємо зробити, чи це те, як воно має виглядати. Ми вважали, що 6 травня 2022 року ми вже принесемо фантастичні результати, і в нас навіть було в плані, стояло в медіаплані Zoom з першими амбасадорами. Ну, звісно, ми дуже сильно помилялися. Це був абсолютно невідомий нікому формат державної фандрейзингової платформи. Юристи стояли просто на дибах, що це? Ніякий міжнародний партнер не може підписати з вами ніякі угоди, ніякі контракти, взагалі нічого, ніяких гроші вам не можна передавати. Ви взагалі розумієте, що таке NGO? Це Non-Governmental Organization. А ви що створили? Ми зробили цей бренд, як Федорів. Моя дружина очолила напрямок фандрайзингу. І почалися колаборації. У United 24 початково 3 напрямки – це оборона, медична допомога та відбудова України. І якщо з медичною допомогою і відбудовою України все ясно, да, тобто це дуже зрозуміло світовій спільноті, то напрям оборона, звісно, викликав серйозну таку істерику. Це збори на зброю, це збори на армію, це не прийнято, так не може бути. Коли в нас там чергове відмінилися там в перший місяць якісь івенти, хтось передумав давати нам донат. Ми на зустрічі з президентом озвучили, що є така складність, і запропонували, давайте відділимо, і буде окремо United 24 Defense, і окремо будуть United 24 гуманітарні збори. І президент сказав, під гусками війну не виграти. Ідіть, працюйте. Давайте уявимо собі, що ви приходите з ідеєю свого фільму. До мене, до Федорів, до Банди, до Віті Шкурби, до Віті Яшкова. І всі вони кажуть вам одне і те саме. Дякуємо. Це дуже потужна ідея. І ми відчуваємо, що цей фільм дійсно дуже потрібен. Але ні. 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 Пробачте, ні. Та ні. На жаль? Ні. Чи навіть без пробачте. Просто ні. Ні. Ні, ні, ні. І ще раз ні. Ми були певні, що всі зірки скажуть так, а у них свої обмеження, да, політично, етичні, там ще якісь. І він каже, ні, ні. Ми написали понад 1000 листів різним відомим людям і отримали мізерну якусь кількість відповідей, 6 чи 16, тільки з одним словом – ні. Ну, ще інколи було «дякую», але ні. А якщо вони облажаються, то тоді я, суперзірка, я облажаюсь разом з ними. Ви молодці, ми дуже вболіваємо за Україну. Давайте просто трохи почекаємо. Давайте призначимо Zoom через півроку. What the fuck? Куди нам чекати? В нас іде війна, нам потрібно зараз, сьогодні, прямо тут. І були моменти, коли нам в обличчя казали, у вас нічого не вийде. В останній момент Оскарівський комітет забороняє нам це. Вони говорять, ні, ви не вийдете, ми не пустимо вас в ефір. Перше в житті Сашко, автор майже усіх наших ідей, недоступний для мене. Нам всі відмовляють. Я чую тільки це ні звідусіль. І здається, що ми спробували вже все, а воно не рухається з місця. Я запізнилась на потяг до дітей і зрозуміла, що знову їх не побачу. Я була вже тоді в дорозі понад 30 днів без перерви. Це був дуже емоційний момент. В маленькому готелі прямо на вокзалі я зняла номер, зайшла, закрила двері і заридала. І я написала повідомлення Михайлу Федорову, що, на жаль, я просто не здатна керувати цим проєктом,
тому що я не можу привести його до успіху. Я не можу бути ефективною. Я не добиваюсь результату. І тому я прошу, щоб ви мене відпустили. І Михайло, треба віддати йому належне. Він написав, що я вас розумію, я вас підтримую, я не буду вас тримати. Це дійсно дуже важливо, як ви себе відчуваєте, чи щось дається. Давайте завтра поговоримо. В нас був там статус запланований Юнайтед в суботу. Встрибнула в цей зум до Михайла, показала йому презентацію, яку всю ніч верстала. І він все це послухав, і після цієї презентації написав мені повідомлення, що ви, звісно, можете зробити так, як ви вважаєте за потрібним, і я це підтримую, але мені здається, що дуже скоро у вас вийде. Треба просто продовжувати. І ми продовжили. Першим амбасадором United24 став Андрій Шевченко. Це буде назавжди зі мною в моєму серці. Він відповів на повідомлення з пропозицією долучитися до Юнайтед 2 словами «Я згоден». І навіть не питав, що потрібно робити. Другим амбасадором стала Еліна Світоліна, ще одна прославлена українська спортсменка, яка дуже знана в світі. Але нам потрібна була американська аудиторія. Хтось, хто буде говорити з американцями і кого вони знають. Першим американським амбасадором United24 став Лієв Шрайбер, 6-разовий номінант на «Золотий глобус», суперактор, якого всі обожнюють. Ми ніколи цього не забудемо. Цей внесок дуже важливий, бо він нас зрушив з місця. І далі вже все складалося значно краще. Сталася колаборація з Balenciaga, а потім Imagine Dragons. Це вже було просто диво, це вже була просто як лавина, да? Тому що всі домовленості почали підтверджуватися. Звичайно. Так. Так. Да. Ну так же ж. Та-та. Зараз серед амбасадорів United24 купа крутих людей. Френсіс Фукуяма, Тімоті Снайдер, Скотт Келлі, Осе Андерс – це засновник World Central Kitchen, який годувала Україною. І, звісно, це Марк Стронг, один з моїх найулюбленіших акторів. Олександр Усік, який приїхав в Ірпінь, щоб відкрити збір на зруйнований будинок. Він виходить з машини, дивиться на цей будинок і каже, цього не може бути. З'ясувалося, що в цьому будинку був боксерський зал. І в цьому боксерському залі вбили тренера з боксу, вбили росіяни, і Саша дуже добре знав цю людину. Починається зйомка цього ролика, де він має анонсувати збір. Він виходить, каже: 8 мільйонів. Я особисто від себе роблю внесок. Нам з вами треба зібрати ще 4 мільйони. Давайте повернемо житло українцям разом. Він закриває сам збори, якщо бачить, що щось не йде. Він постійно жертвує і долучається, його не треба просити. Друзі, труднощі нам даються для того, щоб ми їх проходили. Всім добра, рухаємось далі. What do movies teach us? When evil attacks good, when darkness attacks light, superheroes always come to the rescue. Успіх закріпив Марк Хеміл, коли головний Люк Скайуокер всіх часів та народів, людина, яка перемогла зірку смерті на отакому літачку, каже, що буде підтримувати Україну. Це був просто екстаз. But in reality, things are not like in the movies. There are no superheroes wearing capes, Jedi Knights, time machines, or magic wands. Instead, there are millions of real people standing up to real evil. And they all need real support. І головне, що зробив для нас Геміл, він став амбасадором напрямку оборона і обрав для себе армію дронів. Коментар з Твіттера, ми його часто використовуємо, де його підписник пише, що сьогодні я задонатив вперше на дрони для України на збір Марка Геміла, і я думав, як я буду спати вночі, адже це може когось вбити. І потім така приписка: я спав чудово, як ніколи в своєму житті. Тому Геміл обернув на нашу сторону свою величезну аудиторію, і зараз оборона – це 90% зборів. Найбільша сила United24 в тому, що він поєднує людей. Дуже різних людей з дуже різних країн, які б ніколи не зустрілися, не подружилися, не стали близькими без нас. А тепер ми разом створюємо, підтримуємо і рухаємося вперед, щоб допомогти Україні. Це не про бренд, а з одного боку. Але це теж спосіб розповісти, бо ми обираємо тих,
амбасадорів, да? Кооперуємося з тими людьми, які по цінностям резонують з нами, які здатні в світі брехні, постправди і слабкості, безпринципності сказати: ей, давайте ми підтримаємо. Це хоробрі люди. Пітер із Данії донатить Юнайтед ганяє тачки для армії. Мішель з Еквадору клеїть листівки «Stand with Ukraine», Огія з Японії пише українською «Добрий день». 10 тисяч людей, які купили міць за перший день. Джон та Шейла, Джульєта, Камаль, ті, хто з нами їздить в шпиталь. Хто з Україною? Музиканти, письменники, режисери, історики, актори, актриси, зірки спорту, володарі Гремі, підприємці, астронавти, мисткині і всі, хто каже «Слава Україні!». Ваші Юнайтед 24. Наразі це донори зі 110 країн світу. Збір платформи дуже скоро сягне цифри в 500 мільйонів доларів. Я не знаю, коли ви дивитесь це відео, але я думаю, що на сайті u24.gov.ua ви можете побачити цифру. Український креатив продовжує працювати нон-стоп, кричати на весь світ про тих, хто потребує допомоги, і тих, хто допомагає. Про всіх, хто продовжує воювати, працювати і донатити, будувати і відбудовувати. Українці продовжують створювати. І те, що ми можемо показати у фільмі, це лише невелика частина, бо насправді таких кейсів – мільйон. Звісно, такого знання бренду України, такого медіакавереджу ніколи в історії незалежної України не було. Наш сигнал, він став потужнішим, ніж сигнал росіян. Я думаю, що внесок креативної індустрії, напевно, важко якось виміряти, що він значний, дуже гарно і своєчасно спрацьовував. Ми просто зробили те, що ми вміємо робити краще всього. Ми знайшли можливість рекламувати Україну. Що робить скорена людина? Вона мовчить. Звичайно, не можна ніяким чином порівнювати з тим, що робило і робить ЗСУ. Але сам факт оцього оркестру голосу демонстрував, що ми як суспільство знаходимося у спротиві. І оце, мені здається, і сформувало якийсь такий бренд у світі, як Україна-борець. Ця еволюція надзвичайно класна, ефективна, але питання – це не досягти цього пікового моменту, а зберегти цей імідж. У нас це вікно можливостей, воно дуже невелике. Пропаганда ворога теж працює на бренд, але в мінус. Коли українці б'ються на мікрогрупи з різними поглядами там на щось, вони самі себе чудово канібалять в цьому плані. Ворог буде вкладати в це і продовжувати це робити. Перед нами ще багато викликів. Ми перемогли певні битви, але війну ще не виграли. І нам потрібно ще багато зробити для того, щоб остаточно розбити російську пропаганду і російську імперію. І це виклик для креативності, тому що з кожним місяцем стає складніше. Потрібні нові ідеї, новий погляд, свіжий погляд, інший погляд. Це наша мета, ваша мета, ви молоді українці. І це мета наших дітей і так далі. Неможлива вдала презентація себе в світі без самопізнання. Оцей шлях, який ми пройшли до самих себе, цю 1000 років, де ми і не знали цього. Ми до сих пір до кінця не розуміємо. Це велика задача наша до кінця зрозумітися, бо це диво. Ти в уряді, або ти створюєш сайти, малюєш дизайн, або там знімаєш відео, робиш каву, або відкриваєш ресторан. Сьогодні ти зробив свій вибір бути в Україні і працювати для нашої перемоги, все одно роблячи якісь маленькі або великі справи. Ми повинні бути разом і сильнішими. Я абсолютно спокійний за Україну як націю. Я певний, що у неї неймовірне майбутнє. І все ж таки, я завжди це відчував. І зараз переконався в цьому, які ми світлі люди, не дивлячись ні на що. От в мене такі були прадіди мої, діди, бабусі, батьки. Як би їм не було важко, як би не були ці кляті голодомори, війни, і скільки нас би не мучив цей Радянський Союз і вся ця клята імперія російська, ми завжди залишалися світлими людьми. Я вірю, що от ми не дамо цьому злу нас змінити, що ми не змінимося. Ми залишимося от тими, якими були ми століттями, да, і завжди ми такими були. В кожної успішної нації є батьки-засновники.
вибору кожного українця стати батьком-засновником. Sister, I'm coming home. Lover, I'm coming home. Father, I'm coming home. Brother, I'm coming home. Lover, I'm coming home. Mother, I'm coming home. Проєкт «3 в одному» від Сквот продовжується. І у заключній, третій частині ми розповімо вам про складнощі комунікації між клієнтом та креативниками, а також про зухвалі українські реклами і гейт, який вони викликають. Father, I'm coming home. Lover, I'm coming home. Mother, I'm coming